22 липня в рамках підготовки до чергової сесії відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань житлово-комунального господарства. Проєктів рішень на порядку денному було лише три. Серед них – і питання про розроблення схеми санітарного очищення міста Сміла. Відповідно до чинних нормативно-правових актів, а також до припису Державної екологічної інспекції Центрального округу, яка була перевірка ще в травні місяці, до квітня-травень. І тут з метою порядкування питань у сфері поводження з відходами, забезпечення утримання міста в належному санітарному стані, необхідно розробити схему санітарного очищення міста Сміла. Це є одною з вимог даного припису. І на сьогодні ми приймаємо рішення, доручаємо управлінню ЖКХ розробити дану схему, знайти людей чи самим розробити дану схему і після розроблення схеми санітарного очищення затвердити її на виконком. Це все платна послуга, яку розробляють спеціалізовані університети або інші ліцензовані організації, які мають на це дозволи. Приблизно скільки це буде коштувати? Ніхто не скаже приблизно. Все залежить від масштабів міста, рухів транспорту, полігонів, таке інше. Тобто, в будь-якому випадку буде спрощена процедура закупівлі і кожна організація, яка має на це право, буде приймати участь. Хто дасть найменшу ціну, той виграє. З тим, що схему санітарного очищення Сміли таки потрібно розробляти, згодились усі присутні члени комісії, довівши це позитивним голосуванням. Ще одне питання стосувалося взяття на баланс управління житлово-комунального господарства ділянки дороги вулиці Північно-Вокзальної та передачі на баланс СКП комунальних для подальшого утримання. Управлінням ЖКХ проведена робота, складена робоча група, зроблено акт обстеження, а експертна оцінка, відповідно до експертної оцінки, складено акт обстеження ділянки. Просимо прийняти в сумі 857 тисяч 600 гривень дану дорогу. Залишається, де вагонне депо, частина – це асфальтове покриття, а ця частина, де лінійна міліція, де житловий будинок і до переїзду, там покриття відсутнє взагалі. Там проблема. Було асфальтне покриття, а зараз його немає. Там залишилась тільки частина, де перехід із південного на північний вокзал і дорога, яка йде до вагонного депо. Вона асфальтована. Там хороша дорога. Да. А сюди, те, що обслуговує залізниця, ця вулиця, вона, виходить, з одного боку, якби безхозна, але ж питання... туди потрібні капітальні вкладення, якщо ми її беремо на баланс. Всі дороги міста стоять на балансі комунальника. Ті дороги, по яким щорічно приймається таке рішення, капітальні, поточні, середні ремонти делегувати управління ЖКХ. І воно їх робить на виділені кошти. Ну, а ця дорога, вона підпадає на капітальний ремонт? Ні, її в переліку немає. Нам її треба взяти на баланс. Виділяти кошти туди? Ну, в цьому році поки що не передбачено. Ну, якщо не візьмемо на баланс, взагалі не можемо нічого робити. І потрібно щось почати. Там їздять сміляни, які їздять на північний вокзал. Проїхати там вже неможливо, хто їздить, хто знає. Наведені заступником міського голови аргументи виявилися для членів комісії переконливими, і вони підтримали дане питання. Користуючись нагодою, депутат Олександр Пархоменко поцікавився, хто займається ліквідацією повалених внаслідок стихії дерев. Адже до нього, запевнив він, вже звернулися з таким питанням мешканці Сміли. Тож представники влади порадили усім повідомляти про такі проблеми за телефоном гарячої лінії виконавчого комітету Смілянської міської ради 2-00-01, пообіцявши, що реакція відповідних служб буде оперативною.